Доброго вечора! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко основні теми випуску. 29 дітей залишаються госпіталізованими в Миколаївській 2-й дитячій лікарні внаслідок розпилення в будівлі 6-ї школи невідомої речовини. Попередньо поліція кваліфікувала інцидент, який стався на 2-му поверсі цього навчального закладу, як хуліганство. Наразі навчальний процес поновлено. Миколаїв чіпиряють до приїзду президента. Як у місті готуються до зустрічі, дізнавались наші кореспонденти. В Миколаєві відбулось відкриття виставки «Військово-польовий арт». Наше місто стало 33-м за рахунком, де презентували цей культурно-мистецький проєкт. Військово-польовий арт – проєкт, над яким працювали більше 130 митців декоративно-прикладного мистецтва з різних областей України. Усі речі, які тут експонуються, привезені із зони АТО. Тож, до подій. В Миколаївській 2-й дитячій лікарні залишаються госпіталізованими 29 дітей. Школярі потрапили до медичної установи внаслідок розпилення в будівлі 6-ї школи невідомої речовини. До лікарні потрапили школярі віком від 8 до 14 років. Двох дівчат карети швидкої медичної допомоги доставили до реанімації. Сьогодні їх перевели у звичайне відділення. Наразі у лікарні сьогодні знаходиться 29 дітей. Вони всі в задовільному стані і чекають батьків, коли вони прийдуть за ними і заберуть додому. Як стверджують очевидці, двоє старшокласників в коридорі навчального закладу розпилили газовий балончик, внаслідок чого адміністрація школи організувала евакуацію понад 400 учнів. До лікарні потрапило 36 хлопців та дівчат. Попередньо поліція кваліфікувала інцидент, який стався на 2-му поверсі цього навчального закладу, як хуліганство. Наразі навчальний процес поновлено. На сьогоднішній день правоохоронці за даним фактом проводять слідчі дії, встановлюються особи, які мають причетність до вказаної події. У нас в поліції є версії щодо осіб, які могли вчинити вказане правопорушення. Ця версія перевіряється. Під час обстеження території школи співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій небезпечних предметів не виявили. Аналізи госпіталізованих дітей в нормі. В 6-й школі педагогічний колектив організовує роз'яснювальні зустрічі з дітьми та їх батьками. Ми посилили заходи безпеки. Зараз посилено пропускний режим в школу. Проведено зараз, була перевірка санстанції, приділили увагу цій службі. В поліції пояснили, якщо провину хуліганів доведуть, їм загрожуватиме покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 22 травня, в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Почали з математики. У Миколаївській області тестування відбувалось у 13 пунктах. 8 з них в обласному центрі, 5 по області. Пункти тестування сьогодні у нас працюють на базі 22-ї школи, 20-ї та 56-ї. Певних таких негативних відомостей про те, що погано розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання, до нас не надходило. Тому сподіваємося, що наші діти в гарному настрої, добре сьогодні складуть тестування і отримають гарні результати, щоб гордилися школи і щоб діти мали саме головне, отой, як то кажуть, мінімум для вступу. Не мінімум у балах, а те, що вони отримують сьогодні бал високий, але ж це перше зовнішнє незалежне оцінювання. І щоб такий самий високий бал за тестуванням вони отримали і на всіх наступних. Наступне випробування з української мови та літератури призначене на 24 травня. Тестування відбуватиметься у нашій області по 36 пунктах. Як повідомила нам методист науково-методичного центру управління освіти Миколаївської міськради Наталя Ковальчук, у нинішньому році у Миколаєві загалом збільшилась кількість пунктів здачі ЗНО, тому що іспити складатимуть ще й студенти навчальних закладів першого та другого рівня акредитації. Зовнішнє незалежне оцінювання результатів навчання з добутих на основі повної загальної середньої освіти проводитиметься з 22 травня до 14 липня 2018 року.
І стали нові подробиці аварії на трасі М-14, в результаті якої з 8 пасажирів 5 загинуло. Один з тих, хто вижив в аварії – Андрій. Розповідає, злякався не на жарт. Їхали не дуже добре, водитель одразу був неадекватний. Бо там хтось там чи в аеропорт опаздував, на нього наїхав, коротше, і він залітав, як переляканий. Всі спали, звісно, в часі трасі. Ну, то він почав ветки цепляти, заснув, видать, за рулем. І всі, що проснулись, давай кричати «Алло, алло». Він, видать, вже проснувся, крутанув рулем, ну і машину на бок положив. Да. І оце на боком, на боку, ну і ще ж скорость хороша була, там, я не знаю, чи 100, чи 120 км в час. Ну, дуже швидко їхав, дуже. І оце кришей прямо в дерево. І виходить, що всіх кришей і задавив. Тетяна Малихіна – краща подруга загиблої Наталії, у якої залишився чоловік, донька та її 17-річний син Гліб, який наразі перебуває у лікарні. Незабаром йому мають зробити операцію. Тетяна каже, і досі не вірить, що її кращої подруги та хресної дітей не стало. Однажды. Одного разу в особистій розмові вона сказала, коли я помру, замовте мені кульки і музику. І співайте та танцюйте. Не думайте плакати. Але, на жаль, так не виходить. Нам дуже її не вистачає. І це дуже сильна втрата. В ситуації спробував розібратись і юрист Сергій Якименко. Наскільки я знаю, на першому Криворізькому водій врізався в дерево. Так, це був ранок. Перше, що приходить в голову, це ось, напевно, проблеми зі станом водія. Чому це сталося вранці? Напевно, він керував, сидів за кермом всю ніч. Так, тут ось такі моменти. Чи був у нього, у цього підприємця-перевізника, нормальний трудовий договір ось з цим працівником? Чи були дотримані правила цього працівника на відпочинок? Чи контролювали це, чи ні? Або він їздить для того, щоб більше заробити перед літком і працює в два рази довше, ніж потрібно. І від того засинає за кермом. Та запевняє, родини загиблих мають захищати свої права. Вони мають право на відшкодування матеріальної шкоди. Це витрати на лікування, на похорони, страхове відшкодування. Якщо страхове відшкодування не покриває цих всіх витрат, то мають право вимагати через суд непокриту частину матеріальних витрат. Вони мають право всі близькі, діти, батьки, дружина або ті, хто проживали разом. Ось з людьми, які загинули в цьому ДТП. Вони мають право ставити питання про відшкодування моральної шкоди. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Призначено низку експертиз. Нагадаємо, аварія сталася між Миколаєвом та Одесою на трасі М-14. Водій не впорався з керуванням та автівка злетіла у кювет. В результаті ДТП з 8 пасажирів 5 загинуло. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв чіпоряє до приїзду президента. Як у місті готуються до зустрічі, дізнавались наші кореспонденти. Біля набережної в рамках програми «Безпечне місто» монтують додаткові камери відеоспостереження. В початку набережної знаходиться камера, яка зараз... На початку набережної зараз знаходиться камера, яка зараз доступна у публічному доступі у мережі YouTube. Вона ретранслюється, вона пишеться на сервери системи «Безпечне місто», плюс ретранслюється у мережу YouTube. Тобто, проаналізувавши дану точку, у даний момент часу ведуться підготовчі роботи для розширення мережі. Тобто, так само будуть закриті камерами і продовження набережної. Ці роботи розпочалися кілька днів тому, тобто на поточний момент часу йде тільки прокладка лінії зв'язку. Тобто закінчені вони будуть через тиждень, десь так. Поряд з ними працювали інші люди. Керівник цих робіт не представився та відмовився від будь-яких коментарів, посилаючись на заборону розголошення інформації. Тим часом співробітники школи вищої спортивної майстерності прикрашали фасад будівлі. Заказ на сьогодні отримав. Від кого? Краски поїдуть. А зубу зустрічати? Яку? Ми не знаємо. Гаранта. Яка приїде? Ми не знаємо. Працювати розпочали сьогодні. Кажуть, напередодні літа тьмініє фарба, тож вирішили оновити кольори. То що світа стали неяркі, ми вирішили зробити яркі. Це таке ж літо.
Роботи ведуться не тільки на набережній, а й на всіх можливих локаціях, де має бути президент. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 22 травня, в Миколаївському музеї суднобудування та флоту відбулось відкриття виставки «Військово-польовий арт». Миколаїв став 33-м за рахунком містом, у якому презентували цей культурно-мистецький проєкт. Там побувала і наша знімальна група. Військово-польовий арт – проєкт, над яким працювали більше 130 митців декоративно-прикладного мистецтва з різних областей України. Усі речі, які тут експонуються, привезені із зони АТО. Гільзи, гранатомети, розмальовані ящики з-під боєприпасів – ці речі добре знайомі Сергію Гусіді, кіборгу-оборонцю Донецького аеропорту та шкільному вчителю. Каже, що представлені експонати, які колись були йому в нагоді, неприємних спогадів про війну не викликають. Навпаки, радіє, що його вихованці через призму мистецтва більше дізнаються про ті засоби, які допомагають бійцям на сході. Я на себе настроїв так, що це ось позитив. Я привів сюди, прийшли мої діти зі школи, я їм кажу, що ви подивіться, побачите, як цікаво. Ну, це все-таки робота, труд, це праця людей, які цікаво нам подали. Ну, не бачу я тут агресії. Я тут бачу ну, цікаве таке, як можна зробити, що це все. От, таке для мене це нормально. Восьмикласник Данило серед тих, для кого Сергій Гусіді є прикладом мужності та відважності. І хоч хлопець військовим бути не хоче, прийшов разом з вчителем, бо просто стало цікаво. Я бачив тут дуже багато цікавого, наприклад, козломет стоїть тут та дуже цікаві шахмати, таких я вже не бачив ніколи. Виставка «Військово-польовий арт» нараховує майже 300 експонатів. Усі речі з передової привіз автор проєкту Павло Ротар. Будучи рядовим добровольчого особливого батальйону спеціального призначення «Золоті ворота», чоловік збирав усі ці військові артефакти та передавав їх українським митцям. У мене спочатку була мисля. У мене спочатку була думка одна, щоб ось накинути, як я це говорив, декоративне прикладне мистецтво на прояв війни. Потім почала обрастати її іншими смислами. Мабуть, одна з головних думок цієї виставки, як на мене, це показати, що життя, воно всюди. Життя, воно проростає, як трава, і завжди буде вище смерті. У Миколаєві виставка працюватиме до 22 червня. Також у рамках проєкту відбудуться майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Домра, баян, фортепіано та скрипка – це ще не всі музичні інструменти, які були задіяні учнями Миколаївської музичної школи номер 6 під час концерту на честь 45-го дня народження. Дитячі музичної школи. Свято розпочалося з міні-фільму про історію школи. Школи почалося 3 жовтня 1973 року. Саме ця дата вважається днем народження дитячої музичної школи номер 6. Аби привітати педагогів, на сцену вийшли випускники. Ось вже свято починається. Для наших учнів, вчителів, гостей. І на 100 років всім запам'ятається, це наш гучний, веселий ювілей. Далі розпочалися музичні вітання від учнів, які навчаються у школі зараз. Баяніст Веніамін Орлов виконав композицію Миколи Різоля «Верховина». Я так думаю, що це твір, коли йде війна Україна, а в кінці йде перемога, життя знов відновлюється і це як здивування. Також на концерті виступив ансамбль народних інструментів. Сподобалось, коли я виходжу на сцену, я проникаю в тієї атмосфери, настроєм тих людей, з якими граю. І це надихає на гарний настрій, і музика виходить гарно. Софія Малиновська 4 роки навчається у музичній школі номер 6. Грає на домрі та на гітарі. Розповідає, з дитинства мріяла стати музикантом.
Загалом, коли була маленька, я побачила, як виступає моя вчителька Ірина Григорівна, і мене це захопило, і я захотіла піти до цієї музикальної школи. У музичній школі навчається 200 дітей. Протягом останнього року 58 учнів стали лауреатами та призерами міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Директорка школи Тетяна Суліменко каже, закладу є чим пишатися. Школа за період своєї роботи дуже багато зробила, достигла багатьох успіхів. Це і участь в конкурсах, це і ті діти, які закінчили школу і стали професіональними музикантами. Звітний концерт тривав 2 години. Всього на ньому виступили 19 колективів та сольних виконавців. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!